It's a joy to welcome you in our special Zoom meeting tonight, our special meeting with Lauren, our founder and senior elder and leader. That's a very special occasion we have tonight. Зараз п'ята хвилина по восьмій за київським часом, але п'ята хвилина по європейському часі. І це справді є дуже... On Francais, Dick. Sorry, yes, I forgot. Yep. Насправді це є дуже велика честь для нас провести цю зустріч. Bienvenue à tous. On se réjouit de voir ce que le Seigneur va faire ce soir. And I'd like to all welcome you as a YWAM Europe. І я хочу запросити вас, привітати вас на нашому особливому зібранні. Je vous accueillir en tant que la communauté européenne de Jeunesse en Mission. Bienvenue à cette rencontre. And of course, a very special welcome to Lauren. Thank you so much, Lauren, for getting up early and being willing and ready to. І, звичайно ж, Лорена серед нас в раді, що він міг прокинутися сьогодні рано вранці і приєднатися до нашої зустрічі. Що вам можете очікувати сьогодні ввечері? Для всіх нас це буде сюрприз. But of course, the main part of tonight will be Lauren sharing. Але в більшості ми будемо слухати, як Лорен буде ділитися з нами тим, що Бог поклав на його серце. You're muted, Barbara. I'm sorry. Yep. You were muted. Yep. Now you are unmuted. That's good. Okay, I don't know what happened. Okay. So after Lauren has been sharing, we will look a little bit at some of the. І після того, як Лорен почала промову, ми поговоримо з вами про впровадження цього бачення. On va regarder comment mettre en pratique cette vision qu'il nous a partagée. And also to just to see, okay, what can we make available in Europe? І звичайно ж, ми поговоримо, як це можна проводити практично в Європі. Regardez ce qu'on peut mettre sur pied en Europe pour vous permettre d'aller de l'avant avec cette vision. And again, very thankful for the technical support, Mike Stevens, with assistance of Adriano. The tech support they are doing, so thank you so much. І хочу висловити вдячність для команди технічної, яка дуже постаралася, щоб зробити все це можливе і цю зустріч. І тому сподіваюся з очікуванням. Щоб насправді чути те, що є на Божому серці. Тому я думаю, що ми розпочнемо з молитви і настроїмося на Святого Духа. Donc, je propose que l'on commence par la prière, qu'on va écouter le Saint-Esprit. Susan from Bad Blankenburg and I will be hosting this meeting, so you will hear one of us sometimes just taking the word just to make sure that я і Susan із Bad Blankenburg будемо проводити цю зустріч, буде бути час від часу в неї, час від часу її. Juste pour nous assurer que tout se passe bien. And after I pray, Susan will further introduce Lauren. І ми представимо Лорена, але на початок давайте помолимося. Donc voilà, je vais prier. Yeah, dear Heavenly Father, we so desire to learn tonight about. Небесний Батько, я дякую. Що важливо для тебе. On aimerait apprendre et savoir les choses qui sont importantes pour toi. Ми дякуємо тобі за те, що нас на цей час. Seigneur, merci que tu nous as appelé à nous rassembler pour un tel moment. Ми дякуємо тобі за те, що ти можеш зв'язувати нас через Zoom. Rassembler toutes ces nations au travers de Zoom. І ми хочемо, щоб ти отримав прославлений всі вечір. C'est toi qui sois honoré ce soir.
that what we do tonight and what will the fruit of tonight, Lord, will truly be glorifying your name. Notre prière, c'est que le fruit de ce soir amène vraiment de la gloire à ton nom. Saint-Esprit, tu es le bienvenu dans notre rencontre. Допоможи нам слухати. Viens nous aider à vraiment être ouvert à écouter la parole. Ми молимося. In Jesus' name we pray. Et on prie au nom de Jésus. Amen. Amen. Susan. Вітаю всіх з Бергмагом Бога. І вітаємо Лорена із Хаваранг. Bienvenue. Depuis Blankenberg, et particulièrement bienvenue à Lauren. En fait, c'est le matin pour toi. Donc, bonjour. I put my Hawaiian, Hawaiian flower in the hair, so we feel a little bit more. Я взяла кусочки, поставила її собі, притупила її на вухо, за волосся, і трошечки відчувати себе ніби на Гавайях. I had the privilege of being in Kona a few times in the last few months. Декілька місяців я мала честь бути в Коні. Privilege de Kona. And I was able to hear Lauren in Kona. Я мала за честь бачити Лорена в квітні. And he has had an incredible time since then. Flying around the world from his і Лорен мав нагоду подорожувати всім світом, але перебуваючи в своєму офісі в той самий час. Йому не треба було очікувати в аеропортах. І не треба було сидіти годинами у літаках. And being so efficient, reaching so many thousands of people. Vraiment d'une grande efficacité à partager avec des milliers de personnes dans un temps vraiment court. And I know this moment tonight for us and this morning for you, Lauren. І ми знаємо, Лорен, що те, про що ми будемо говорити сьогодні, є на вашому серці з нами. Ми знаємо, що ваше серце сягає кожного куточка цієї планети. But we also know that you're always eagerly looking to Europe and you have a very special heart. Yeah, Europe has a special heart in ми можемо насправді ми знати, що Європа займає велике місце в серці. І тому сьогодні це історичний момент. Donc ce soir c'est un moment historique because you're going to deliver a message to us. Тому що ви будете ділитися з нами тим словом, яке зростало вас протягом багатьох. So when you are going to listen to Lauren tonight, I just ask you to open your spirit. Maybe you don't understand. І хочу попросити вас відкрити дух для того, щоб почути те, що Бог хоче сказати. Ми одразу це зрозуміємо. The way I know you, Лорен ділиться історіями. Lauren partage au travers d'histoire. And the beautiful thing is that і я впевнена, що ці історії ви запам'ятаєте на багато років. Ce qui est merveilleux c'est que ces histoires elles vont rester dans nos cœurs pour des années à venir. And sometimes only later і лише пізніше ви зможете зрозуміти суть цієї історії. Це des années plus tard que tout d'un coup on comprend la moralité de l'histoire. So I think it is very important that we open up. Don't try to understand everything immediately, but we listen. Не потрібно одразу відповідати, але ви можете просто послухати те, що він має сказати. Mais de simplement écouter les choses qu'il a à nous dire. But before you start, Lauren, we are all very eager to hear how you. Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу запитати Лорена, як ви почуваєте, як ваше здоров'я. On voudrait bien entendre quelques nouvelles de ta santé, si c'est possible. Може я розпочати?
I'll put that into what I'm going to say. Okay. Then we. Donc, Lauren, nous perdons le temps. Donc, on te donne la parole, comme ça tu peux commencer. Моліться коротко, і ви можете розпочинати. Thank you very much. Lord Jesus, thank you so much for this precious. Дякуємо тобі, дорогий Господь Ісус, за цей прекрасний час, який ми будемо мати. Seigneur Jésus, merci pour ce temps précieux que tu nous accordes à passer du temps ensemble. Thank you for what you have on your heart and what you are going to deliver. Дякуємо тобі за те, що ти хочеш сказати нам зараз через Лорена. Merci pour ce que tu vas nous dire au travers de Lauren. And we thank you for the journey that he and for the. І ми дякуємо тобі за цю подорож, яку він пройшов у своєму житті. La bonne course. І я дякую тобі за те, що він завершує свою подорож сильно. Merci parce qu'il court bien. І ми можемо помазати його устами. On te demande de oindre ses lèvres maintenant. And that we receive everything you want us to understand. І щоб ти міг нам прийняти усе, сказати до нас, застосувати. In Jesus' name I pray. Amen. Jesus, I молюся. In the name of Jesus. Amen. Well, thank you, Susa. Thank you, Dick. Also, I want to thank Hans up in Norway, who's been able to put this together in advance. Sherza up in Norway, who is now getting a lot of information and statistics and helping in another way. Дякувати всім, хто долучився до організації цієї зустрічі. Дякую Хансу в Норвегії та всім людям, які відправили інформацію. So, I also want to thank all the techies right here in Kona. Chan is with me, and he's usually with me on most of my... Також мій друг Чен, він є зі мною, він зараз подорожує зі мною ось зустрічі. Chan, il est avec moi, elle a été avec moi pratiquement pour tous mes zooms tout autour du monde. And I know Mike does a lot of this, but not only for Europe, but Майк робить таку технічну підтримку не тільки для Європи, але й по всьому світу. Я хочу подякувати також всім вам, хто перекладає. I learned a saying in Spanish, un hombre que habla dos lenguas vale dos hombres. One who speaks two languages. Є така фраза в іспанській мові, що той, хто говорить двома мовами, вартий двох людей. Тому хочемо подякувати вам обом, хто говорить на двох мовах. Alors je remercie chacune des deux personnes qui parlent ces langues différentes. And again, I'll mention that Dick is playing a very key. І хочу зазначити, що він відіграє дуже важливу повну роль в європейській частині світу. Я також хочу представити мого партнера в ОМТ. A key person in OMT who is a І також у нас є ще одна людина в ОМТ, яка є лікарем. Людина з вищою освітою Джон Хопкінс. Très bien équipé qui s'appelle John Hopkins. But more importantly for what we're talking about today, he has been in the area of language, and for 20 years he served with Wycliffe in зараз в організації Wycliffe у Пакистані. Il a servi avec Wycliffe au Pakistan. Now my partner
Від самого початку ми партнером був Чанго, і ми працюємо вже разом 20 років. Et ça fait des années qu'on travaille ensemble, de 20 ans qu'on est ensemble. And leading up to this time, I don't know how many thousands of hours he's put into programming what we call pray MOT. Я не можу уявити, скільки годин роботи він вклав в той проект, який який ми називаємо OMT. Programmer cette structure OMT. And he and his wife Chris have been following up as I've been zooming around the world. They come in and follow and correct my mistakes, I'm sure, but also helping to make application at local levels, answering questions that I always leave. Така людина, яка допомагає мені відповідати на поставлені питання і завжди є поруч, щоб підтримати. Il met en place des mises en application au niveau local. Elle répond aussi aux questions que les gens se posent après mes partages. And they will be making themselves available to come to your part of the world and to you even locally in a lot of the places. And work with both Hans and directly with Chung Ho. Chung Ho, would you say a word of greeting as soon as the translator finishes? You'll just learn to get to know him, and at this point, його привітали, і ми дамо йому час поділитися в кінці. Дякую, Лорен. Thank you, Lauren. Радий бути з вами. It's good to be with you guys. Це fait plaisir d'être là. Lauren and I, as Lauren said, we've been around the world through Zoom. Як Лорен зазначив, ми багато часу провели в Зумі і спільно також живу. I look forward to connecting with you guys personally and really have я відкритий до того, щоб спілкуватися з вами і говорити про те, як ми можемо впровадити те, про що ми будемо спілкуватися. Дякую, Чанго. Thank you, Chung-ho, and thank you for all the hours and hours and the skill set that you have brought. Тому я дякую тобі за всі години роботи, які ти вклав у цей проект, щоб він відбувся. Investir dans cette vision et à toute ta connaissance que tu as avec laquelle tu nous as servi. I have received so many wonderful encouraging prayers from around the world. Дуже багато прекрасних молитв. Numerous prayers, très encourageantes des quatre coins de la planète. And with it I have a literally a folder that thick of texts and letters and communications. У буквальному сенсі слова у мене є величезна стопка ваших листів, друкованих на I literally am living on the prayers of my family. Я в буквальному смислі живу молитвами моєї сім'ї, молодь з місії. Last November, mid-November. Минулого листопада я був у лікарні. Au mois de novembre passé, mi-novembre, j'étais à l'hôpital. In layman's terms, my blood was poisoned. They were trying to save my life and they did it with a lot of. І у лікарі побачили, що моя кров є отруєна, і вони давали дуже-дуже багато антибіотиків для того, щоб врятувати моє життя. And during that time they took a scan. I
I was in such pain. I could not move that much. Та момент вони зробили такий стан і дослідження. Оце дослідження, воно показало, ці аналізи показали більшу проблему. They said to me, we have spotted something in your lungs, but we can't take a biopsy at this time. And but we will when we get through this. Але що на цьому етапі ми не можемо взяти біопсію легень, тому що ми дещо знайшли в легенях, а зможемо це робити пізніше. Dans l'état dans lequel tu es, donc on le fera plus tard. When that was done, they said you have small cell lung carcinoma, cancer. І тоді було визначено, поставлено діагноз, що я маю рак. De carcinoma, qui est une sorte de cancer. They said we don't with this, we don't count how long you have in months. І вони сказали, лікарі сказали, що в мене ми рахуємо ваше життя не місяцями, а тижнями. And they said if you want, we'll give you chemo, but you'll be very miserable. But вони сказали, ви можете обрати хіміотерапію, хоча це буде дуже складно для вас, але ми не можемо вас вилікувати. Now, I have not been lacking doctors. In fact, in the hospital, I had 9 different. І за той тиждень у мене було 9 лікарів. Et en fait, j'étais pas du tout à court de docteurs parce que pendant cette semaine, j'ai eu 9 docteurs différents. And so Darlene and I felt. Ми таки помилилися про це. We're not going to have chemo. Ми прийняли рішення, що ми не будемо приймати хіміотерапію, тому що вона лише зруйнує той час, який я маю. І більше того, це не організація, це сім'я. І що ми не будемо тримати цю секрет, і це буде інформація для всієї сім'ї. C'est une mauvaise nouvelle, un secret, mais on va le partager avec notre famille. So we let it be known. Ми дозволили, щоб ця інформація поширилася, і молитви почали лунати. Перше, що я помітив, що в мене не було болю. La première chose qui s'est passée physiquement, c'est que j'avais plus aucune douleur. Now, I've had seven months now, is that right? Якщо я це правильно порахував, то я з того моменту живу вже 7 місяців. Так, si mes maths sont ok, ça fait 7 mois que je suis là plutôt que cette semaine. But every time they take another scan, a PET scan. І кожного разу, коли вони роблять ще одне дослідження, беруть ще одні аналізи, they find that the cancer is moving, spreading more and more and more now to my bones, to my glands. І тепер вони помічають, що рак розповсюджується по всьому тілу, по всіх тканинах і кістках. Le cancer est absolument partout. They even did a full MRI on my brain, and my friends like to say that the close for real good friends, they say. І вони робили дослідження мого мозку, і вони сказали, що вони не знайшли нічого. Mes amis, mais ceux qui sont vraiment proches, ils aiment dire que ils ont rien trouvé. But instead of what normally takes place, it moves from the lungs right to the brain. Can you зрозуміти, як розвивається рак? Він просувається одразу вже в мозок, щоб вибивати його. Des poumons directement au cerveau. And so
as a result, the Lord started pouring in to me vision that I find is like a summary to what he's been doing in the entire time of YWAM 63. Замість того, Бог почав давати мені бачення, яке він дав нам як завершення на сьогоднішній момент до 63 років місії. Я почав розуміти важливість того, що Бог дав мені на молодь з місії. One of our YWAMers from Brazil wrote me and said, I was praying for your health, and the Lord said, no, pray for the vision I'm giving him, which is far greater than the vision I gave him for YWAM, to begin YWAM. Людина, яка молилася за мене, вона молилася за моє здоров'я, але Бог сказав, не молися за здоров'я, а молися за те бачення, яке я дав Лорену, тому що воно більше, ніж бачення на молитві від початку. Це те, в що я почав вірити. And yet it doesn't take the place of what YWAM is doing, but it has the potential to expand everyone in YWAM's ministry to much, much larger, bringing in huge numbers of young people, and especially the ones that are not bringing in young people, they are the ones Бачення це полягає в тому, щоб розширити кожне служіння, яке є в молодь з місією, і дати особливо тим служінням, які є не приводять молоді людей в служіння. From outside of YWAM, prophecies about a great growth needed in YWAM, not just to add, but to make. І Бог давав слово ще раніше про те, що приходить час для примноження молодь з місії, не просто додавання, а примноження. Феноменал, і qui était aussi une multiplication au niveau global. But just as in the beginnings of YWAM, we became a game changer. Так само, як це відбулося і на початку молодь з місії, ми змінили правила гри. I was told by many, you're going to destroy missionary service. Багато людей казали мені, що ви зруйнуєте служіння місіонерське по всьому світу. Tu vas détruire le service missionnaire tout autour du monde. After a few years, very few years, they started saying, і через декілька років вони почали говорити, ви приносите життя в місіонерство. And they began to see that the importance of missions in terms of growth is that you must always have more young people than you have those above. І важливість молодь з місією в тому, щоб весь час зосереджуватись на молодих людях, а не на тих, хто є вище за молодий вік. So I say to the staff around the world, I say, you know, just count your staff. If you have more older staff, then you have younger staff. You have leveled off, you need new vision. Without vision. І кожного разу я говорю до наших працівників, що порахуйте своїх працівників. І якщо вік ваш середній
є не молодий, тоді вам потрібні молоді люди, тому що ви не зможете бути зруйновані як база. Parce que si vous avez plus de vision, sans vision, le peuple y périt. Donc il faut. So we also had some age-old problems in terms of even the sequencing of missionary translation ministries. У нас були трудності з навіть з перекладом Біблії. Des problèmes que ça faisait des années qu'ils étaient là. We also needed to adjust. Нам також треба було зрозуміти, хто є перекладачі. In our name, O means oral, mother tongue, MT, that's saying that mother tongue people are the experts of their language. No one from outside will ever know as much. І ставимо найголовніші слі, щоб всі перекладачі Біблії, з якими ми працюємо, вони були саме з того народу, на мову якого ми перекладаємо Біблію. Тому що ніхто не може знати краще, ніж люди, які живуть в цьому народі. І зараз я не буду брати для цього багато часу, але можливо трошки пізніше, якщо Бог дозволить. Показав мені, що те, з чого завжди починається, це Біблія, наприклад, Біблія починається з рідної мови. And I will show you that mother tongue is what God used from Abraham all the way through to Jesus and Jesus to the Reformation and the Reformation. Я покажу вам, як Бог використав рідну мову людей від Авраама і до Ісуса і від Ісуса до Реформації і від ХХ століття. Що Біблія, переклад Біблії завжди починається з усного перекладу, а не з письма. Ми привикли вважати, що Біблія – це книга, яку ти кладеш під свою підібереш під руку і йдеш в якесь приміщення, яке ми називаємо церквою. Звичайно, що Бог поважає написане слово, адже Ісус би не читав би з God wouldn't have written with his finger the Ten Commandments or on the wall the punishment of the king. Бог би не писав власним пальцем заповіді Божі або на стіні оце покарання для царя. Саме тому це є питання послідовності. Послідовність має значення. І це те, про що наголошував нам Бог. I had a notice from the FBI that a man has made public that he's coming to shoot me and then shoot himself. FBI повідомив мені, що чоловік, який хоче приїхати, щоб вбити мене і тоді себе. Qui venait me tuer et après il allait se tuer lui-même. So the one that came to me and told me this, I just said let him come, but just і я йому сказав, що нехай приходить, лише хай послідовність поміняє того, що він хоче зробити.
permettez-lui de venir, mais espérons qu'il va changer la séquence de l'ordre des choses, de ce qu'il va faire. Нього буде честь спочатку застрелити себе, а тоді мене. Se tuer lui-même, et ensuite il peut me tuer. So we're talking about not doing away with the most sacrificial dedicated people I know in missions today, and that's the ones that are textually ми з вами маємо ну, цю можливість разом з цими людьми перекладати. Absolument engagé coréen dans la traduction écrite de la Bible. This began in the 20th century as the way because there was no way to record oral and groupings were broken. В 20 столітті Біблія була записана, тому що не було інше, коли Біблія почала перекладатися масово, вона не була записана, тому була записана на папері, але не було можливості записувати її усно. Cities becoming so great and immigration coming so great. Everything was changing, so the Bible translators would give their life to one language and go and live among a primitive people and learn their culture, then their language, then create an alphabet, and then start after 12 years. Як відбувалося раніше? Людина присвячувала своє життя, людина перекладач, вона їхала в народ, на мову якого мала бути перекладена Біблія, вона вивчала культуру, потім мову, потім створювала алфавіт і тоді лише записувала перекладене слово. Et ils ont appris la culture de ce langage, ils ont appris l'alphabet, le langage. Et après 12 années d'avoir été là, ils ont enfin pu commencer à écrire quelque chose de façon très sacrificielle. Make this clear, I'm not asking all YWAMers to go out and give their life for one language and learn that language and translate that language into the word of God. Просто щоб сказати наперед, озвучити ваші запитання, що я не прошу, щоб працівники молодь звісті зараз присвятили своє життя до того, щоб іти і перекласти на одну мову. Will you serve a new way that actually mother tongue speakers that are bilingual will be able to translate the word and will give it then to Wycliffe and the others. They'll have not only the vocabulary, but they will have the connection with mother tongue speakers to now take on Uniscript, which we have to give to them, and cut down the time to very short time in historical. Okay. Ідея, про яку ми говоримо, полягає в наступному, що ми беремо людей, які розмовляють двома мовами, і вони живуть у конкретному народі, на мову якого буде здійснено переклад Біблії. І таким чином ми маємо, ну, Wycliffe – це організація, де займається безпосередньо перекладом, і відповідно, що ці люди, вони будуть мати зв'язок з організацією Wycliffe. Ось, і таким чином ми скоротимо час у всій історії. Зараз я готова поділитися баченням. Я розпочну з книги з другої сторони. Alors au tout début de ce temps, le Seigneur m'a donné une vision qui est dans deux rois. Chapter 13, verse, beginning at verse 14. Розділ 13. 13 розділ другого царів з 14-го вірша. Okay, dans 2 rois 13, le verset 14. Бачите, я вірю в
написане слово. Ви бачите, я крою в la parole écrite. When Elisha became sick with the illness of which he was to die. Donc Елішо на той час страждав від хвороби, від якої й помер. Joash, the king of Israel, came down to him and wept over him and said, "My father, my father, the chariots of Israel." Перед його смертю Йоаш, ізраїльський цар, прийшов попрощатися з ним і почав оплакувати його: "Батько мій, батечко мій, колісниці і вершники Ізраїлю вже близько." Then Elisha said to the king of Israel, "Put your hand on the bow," and he put his hand on it. And Elisha laid his hand. Еліша сказав: "Візьми лук та щепу." Він так і зробив. "Візьми лук у руки," сказав Еліша царю Ізраїлю. Коли той його взяв, Еліша поклав свої руки на цареві. Puis Élisée dit au roi d'Israël: "Bonde l'arc avec ta main." Et quand il eut bondé de sa main, Élisée mit ses mains sur les mains du roi. He said, "Open the window toward the east." Відчини східне вікно, сказав він, і той відчинив його. Ouvre la fenêtre vers l'Orient, et il l'ouvrit. Then Elisha said, "Shoot," and he shot, and he said, "The Lord's arrow of victory, even the arrow of victory over Syria, you shall defeat Syrians." Стріляй, наказав Еліша, і той вистрілив. Господня стріла перемоги над Арамом, мовив Еліша. Ти геть знищиш арамійців біля Афека. Tu battras les Syriens à Afek jusqu'à leur extermination. Then he said, "Take the arrows," and he took them, and the king said, "Strike the ground," and he struck it. Потім він сказав: "Візьми стріли," і цар взяв їх. Еліша йому наказав: "Бий в землю." Той тричі вдарив і зупинився. Frappe contre terre, et il frappa trois fois, puis il s'arrêta. And the man of God was angry with him, said, "You should have struck it five or six times, then you would have struck Syria until you would have destroyed it. But now you shall strike Syria only three times." And Elisha died. Розгнівався Божий чоловік на нього і сказав: "Тому ти ударив об землю п'ять або шість разів, тоді ти розгромив Арам і повністю звинував його. Тепер ти завдаси йому поразки тричі." Еліша помер і його поховали. Now I want to tell you what I believe it means when he said to YWAM now to apply this, what he meant when he said shoot the arrow. Зараз я хочу пояснити бачення, яке я бачу тут, і його застосування. Коли він сказав: "Візьми стріли і вистріли." Ти йдеш іншим шляхом від сходу на захід. Протилежну сторону, як сходить сонце. Заходу на схід. But it also means because the world is round, you can go clear. І через те, що земля є кругла, можна по цьому полу землі пройти, ідучи на схід. This is not just about direction, it's about. Іншими словами, суть в тому, що ми треба рухатися в протилежному напрямку, ніж рухатися з земля. І те, яким чином зараз рухається світ, рухається до єдиного глобального уряду. І ці слова, які Сатана говорив для Єви в Бутті 3 розділі 5 вірші, ви можете бути богами. І ви не помрете. І це не обіцянка Божа, це брехня Сатани. Que Dieu nous donne, c'est un mensonge de Satan. But people are believing they are as God. There's only two religions, one you worship yourself and what you want to do,
Насправді є дві релігії. Одна із них – ти поклоняєшся собі. І це можна зробити різними способами. А друга – поклоняєшся правдивому Богу. І ви можете сказати, а яким чином це відбувається сьогодні, зараз? Люди вірять, що вони можуть змінити науку. Paul says in Romans 1 that if you want to know more about God, learn about nature, that is science, because God is the creator of nature and science, and it's fixed. І в Римлянах в першому розділі апостол Павло говорить про те, що якщо ти хочеш пізнати Бога, зосередься на пізнанні природи, тому що ну, природа виявляє нам Бога, і, а природа – це наука. І цю науку не можна поміняти. А зараз люди прагнуться змінити і кажуть, що якщо ти народився хлопчиком, ти можеш стати дівчинком. Але подивіться лише на те, що декларується суспільством лише за короткий період історії. І усе іде, говорить про те, щоб зруйнувати сім'ю. Тому що сім'я насправді це те, що тримає суспільство разом. Why? So that there can be one world government and we can all love each other. І для чого це робиться? Робиться для того, щоб у нас буде один уряд на весь світ, глобальний уряд. Ми всі можемо любити один одного. Нещодавно я спілкувався з бразильцями по Зуму. I said, I know how you can get rid of all crime in Brazil. Так що я знаю, як можна позбавитися усіх проблем, пов'язаних з криміналом за один день. Попробуйте подумати про це. Це дуже можливо зробити. Якщо ви прислухаєтеся цих пропозицій, то ви почуєте. Тим чином можна позбавитися з усіма цими преступленнями по всьому світу, в кожному народі. Це легко. Якщо всі погодяться. Просто позбавтесь закону. Тоді не буде криміналу, не буде суду, не буде поліції. Просто тому, що немає закону. Чи хотіли б ви, щоб це було нашим вибором, вибором людей? Він мені не подобається, я його вб'ю. Я хочу, щоб він був, і я візьмуся, краду. Немає звісно, якщо немає закону. Немає крадіжки, якщо немає закону. Але є пекло на землі. Тому що зараз люди говорять, заберіть поліцію, тому що це вони причиняють проблему. So they can build a one world government, which is what happened
Таким чином вони кажуть, давайте позбавимося закону, і ми зможемо побудувати єдиний глобальний уряд, і це те, що відбулося у Буті 11 розділі. Вони намагалися побудувати цю башту до неба, без Бога. Вони будували цю башту з цеглин. Цеглою, що була збудована людиною. Для того, щоб вони виглядали однаково. Ви можете їх порахувати, але ви не зможете дати їм назву. І люди, вони стають просто цифрами, просто статистикою, не особистістю. І вчора мені треба було подзвонити до мого юриста. Причина, чому я дзвонив юристу, тому що ми говорили про те, щоб захистити перекладену Біблію, щоб люди не змогли красти, і щоб ми змогли захистити цю інтелектуальну власність. AI, so you can translate all the Bibles in the world very quickly. 4 тижні тому назад до мене приїздила людина з Азії, яка запропонувала мені програмку, в якій ми зможемо дуже швидко перекласти Біблію на всі мови світу. Він чудовий брат. Я пояснив йому, що таке рідна мова. Рідна мова – це те, що дитина вивчає за 10 тижнів до свого народження. Що вони не вивчають словниковий запас, вони не вивчають граматику, але вони вивчають любов. Я не можу це пояснити, але вони вивчають і розуміють, що це є дух. Дитина народиться, її зустрічають не просто якийсь там голос, а зустрічають голос, який вона знає, який вона чує. Була вже раніше, так. І дитина розпочинає вчити граматичні основи мови набагато пізніше. І дитина, вона вивчає ці всі процеси вдома. Саме тому уряд, глобальний уряд, вони хочуть натиснути на сім'ю, щоб дійти аж до 3-річних дітей. І, звичайно, якщо їм це вдасться, то вони ще зможуть створювати дітей в лабораторіях штучні. Але Бог цього не дозволить. Хоче Бог. Буття 11 розділ. Що Бог хоче у 11 Генезі? He wants altars
Оці жертовники камінні. Вчора я дізнався, що немає два камені, які були б однакові. Tout autour du monde, il n'y a pas deux pierres qui se ressemblent. Я цього не можу зробити, більш ніхто не зможе. Donc, je peux pas faire ça, en fait, et personne ne peut le faire non plus. But this seems to be the truth, like, you know, a 90-degree angle goes into the... Точно так само, як прямий кут, він є прямий кут, і ти... Ти нічого з цим не зміниш. Un angle à 90 degrés, il va jusqu'à l'infini. Est-ce que tu peux prouver cela? Non. But Peter says in the New Testament, we are living stone. І Петро каже у Новому заповіті, що ми є живе каміння, і немає двох однакових. And yet we all have the DNA of God. We call it the image of God. Everyone. І кожному із нас дане оце образ Божий. І немає двох однакових. At Focus on the Family annual meeting a year and a half ago, they had a scientist there, a Christian, a scientist that is also OB-gynecologist. Минулого року, півтора роки тому назад, у нас була сімейна така велика зустріч, і там був науковець, який також є лікар-гінеколог. Це лікар-гінеколог розповідала про те, що під час запліднення мати дає 100% свого ДНК, батько дає 100% свого ДНК. Таким чином створюються мільярди можливостей створення людям нікого не розповідати. There is a flash of white light that is not even 1 second long, and we have been able to take a picture, and he showed the picture on a big screen. Науковці сказали, що вони дослідили, що під час запліднення відбувається спалах світла, який є абсолютно коротким, навіть однієї секунди немає. І вони показали нам цю фотографію навіть на екрані. Ви навіть можете загуглити цю інформацію і побачити це зображення. But when do you think God gives his image? Would it be a conception, or would it be... Але як ви думаєте, коли саме Бог дає свій образ? В момент запліднення чи в який момент? Я вірю в те, що життя розпочинається з моменту запліднення. Now, later in the mother's womb, you're given your gifts and your callings. Пізніше в материнській утробі ви отримуєте ваші дари, таланти і покликання. Кожному із вас дано це в утробі матері. Це те, що говорить нам 139-й псалом, що Бог створює нас в утробі нашої матері і дає нам наше покликання. І саме тому я вірю, що діти,
які були абортовані або стався викидень, вони йдуть на небо. Ви можете вірити у все, що завгодно, але я вірю саме в це, і звісно, що ми знаходимо науковців з різних сторін. Given to by God to corporate groups like Romans, like Paul says in Romans chapter 11. І так само Бог дає особливе покликання для певних груп людей, що вони є особливими. Це записано в Римлянам 11:29. Нам не потрібно ставати євреями, щоб стати християнами. Але є дещо з єврейської культури, що впливає на всіх нас, як на послідовників Христа. Бачите, послідовність така: мова створює культуру, а не навпаки, культура мову. І саме тому, що люди хочуть зробити? Вони хочуть взяти хороше слово і надати йому іншого значення. І саме таким чином відбудеться зміна культури в цій категорії. I'll just give you one example. When I was a child growing up, the word gay meant a happy. Я розповім вам приклад з власного життя, коли я був маленьким, щасливим хлопчиком. І все, що ви хочете змінити, ви маєте змінити вигляд того слова, того чи іншого слова. Але лише Бог може дати нову мову, яка описана в Буті 11 розділі. That totally stopped the one world government. І саме тому, саме це, саме мови зупинили бажання людей до єдиного глобального уряду. Бог обіцяв, що більше він не допустить повені, тобто потопу. Effectivement, il n'a pas refait. And so now each language created a culture which added beliefs, and then the culture. І зараз мови створили культуру, а культура створила нові цінності. Chacune de ces nouvelles langues a créé une culture, et chaque culture a adopté des nouvelles croyances et ensuite des nouvelles valeurs. I had a beautiful few minutes with George Verwer 2 days before he passed, and I appreciate за 2 до смерті Джона Вербера я мав особливих декілька хвилин у спілкуванні, і я дуже ціную організацію Operation OM. In fact, I've helped and applauded and promoted. І протягом свого життя я завжди підтримував і мотивував різні організації, крім молодь змін. Я люблю.
love them. Et je les aime de tout mon cœur. Але в нас є різні цінності. Mais nous avons des valeurs qui sont différentes. Because God called us to be a group with a different values, therefore a different culture from OM crew. І саме наші цінності, вони формують іншу культуру. Ми відрізняємося від операції мобілізації, від Вікліфа, від інших християнських організацій. I spent over 4 hours yesterday with a leader. І вчора я провів більше 4 годин з лідером, який є дуже впливовим. I've had people like Franklin Graham fly in to pray with me and be with me. I've had Franklin Graham нещодавно прилітав до мене і молився зі мною. Franklin Graham, qui est venu, qui m'a visité, qui a prié. Різні люди приїздили, щоб побути зі мною. Бо вони знають, що я люблю їх, люблю їхнє служіння. Parce qu'ils savent que je les aime et que j'aime leur ministère. І разом з тим ми знаємо, що ми різні. Mais on sait aussi qu'on est différent. We have the same core beliefs, but not all of the same values. І ми маємо однакові вірування, але наші цінності, вони одна одну доповнюють. But to have unity, you have to know who you are in God and then who they are in God and appreciate both, but then learn to work together in the того, щоб була єдність, потрібно знати, хто ти є, і потрібно знати, ким є інша сторона. І тоді ви знаходите категорії спільні, те, що для вас є однаковим. To put your mind at ease, Wycliffe, SIL, Biblica, Lutheran Bible Translators, and so on. We're working with them. They are all saying we need oral first. І всі організації, з якими ми зараз працюємо над перекладом Біблії, це Wycliffe, це ESL, це інші організації, лютеранська біблійне товариство. Ми всі переконані в тому, що спочатку нам необхідно записати усне Боже Слово. Яким чином Біблія дійшла до нас? Французькою, португальською, російською, на цих всіх різних мовах. It came orally down through history with men of God taking it and bringing it into what we call the technology of. Вона прийшла до нас через людей, які вербально передавали нам інформацію, приїхали з різних країн в наші країни. І лише пізніше з'явилися записане Боже Слово. Бог говорив. Mais Dieu lui-même, il a parlé. And you'll see right from the beginning at chapter 1. І ми можемо бачити це у першому розділі Біблії. У chapitre 1 dans la Bible. In the beginning, Elohim, plural. Перший розділ Буття, на початку, Елохім, тобто ми бачимо тут Бога, створив le ciel et la terre. And so it says in verse 3, does it say God wrote, let there be light? Or did he say God? І в третьому вірші, що там, що ми читаємо? Бог написав, нехай буде світло, чи Бог сказав, нехай буде світло? Other than the Ten Commandments, did God write Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy? А пар ле ті команди. І Бог, я не запам'ятала.
Ага, чи Бог написав одразу книги «Буття», «Вихід», «Левит», «Числа», «Повторення закону»? Чи він спочатку проговорив це Мойсею, і тоді Мойсей написав? Did God speak the German language down and write it himself, or was it the man of God? Говорячи, наприклад, по німецьку мову, чи Бог спочатку писав до, скажімо, до Мартіна Лютера під час реформації, чи говорив? John Wycliffe translated the Bible into his mother tongue of English. І Джон Вікліф сказав, що Біблія була перекладена на його рідну мову, на англійську. And he had to create 1100 English words that didn't exist because they didn't understand. І їм треба було створити 1100 різних слів, тому що в англійській мові не було взагалі таких понять, щоб пояснити принципи. Ось, наприклад, слово «вірувати». Ми використовуємо це слово весь час. Ми кажемо «я людина віруюча». Ну, звісно ж, ми говоримо зараз про англійську. І цього слова, ось, наприклад, його не було. Ну, це важко сказати на нашій мові, тому що там іде ігра слів, але ну, суть в тому, що вони склали слово «вірувати». І вони поєднали, якби, ну, в англійській мові слово містить бути і жити. Тобто, ну, маєте на увазі, що віра – це про те, як я живу. Тобто, якщо я живу, це означає, що я це роблю. Я практично цим живу. І те, що я прошу вас сьогодні, це велике-велике прохання. I want you not to take this as your, as my vision. Я хочу, щоб ви взяли це не як моє бачення, а щоб ви взяли його і принесли далі. So I'm going to give you a story that is... Є історія, яка є дуже відома для нас з місією. But you're going to hear... Ви почуєте це від з перших уст. Іншого, ми маємо це прислів'я, да, що почуєте це з перших уст. On a Friday morning in the month of March. У 1974 році, рано вранці, п'ятницю, я жив у місті Лозан, Швейцарія, і того ранку я молився. І Господь проговорив до мене, що я хочу дати тобі ферму для молодь з місією. А я людина, яка виросла в більшості в місті. І що я можу робити на фермі з тваринами? But I did know that this was the voice of God, but I did need confirmation, and he gave me a book, a chapter, a verse, and I looked it up. І я сказав: "Окей, Боже, але мені потрібно підтвердження". Тому Бог дав мені назву книги, розділу, вірша, і там все написано було про ферму. І це підтвердило те, що я чув.
Іншими словами, якщо я вірю в це, я маю робити що. And I heard that the next day there was a farm nearby being auctioned off all of its implements. Я почув, що поруч із нами є, на слідуючий день я почув, що є ферма, яка продавалася на аукціоні. Я подумав своєму другові, який дуже гарно говорить англійською. І я купив велику каністру для молока і цілий вагон для сіна. І купив таку стрічку для огороду. And I brought it next to our building and near our building and on Saturday and everybody asking students and staff, what's this, Lauren? І приніс ці речі до нашої бази, і всі почали запитувати: Лорена, що це? Лорена, що це? Я кажу, це моя ферма. Ну, знаєте, треба трошки цікавість підвищити. C'est bien de faire en sorte que les personnes soient curieuses. І вони кажуть: "А що ви маєте на увазі?" А я кажу: "Я розкажу вам у понеділок зранку". Я хочу, щоб ви про це поговорили насправді там. Що ви маєте на увазі? Що ви маєте на увазі? Ми je sais pas. So on Monday morning I stood before the staff and all. І в понеділок зранку я стояв перед всіма працівниками, і всі працівники, студенти були там. I said God spoke to me last Friday that he wanted to give me. І я сказав, що Бог проговорив до мене п'ятницю, що я маю купити ферму для мого змістів. So I bought these three things, including the hay wagon. І я купив ці три речі як крок віри. Тому що Бог дасть мені ферму для молодь з місії. І я сказав цю історію десь двома-трьома різними способами. Until I got the results I wanted when one of the students said, Lauren, why just... І я розповідав цю історію, аж поки один із студентів не спитав мене: Лорен, а чому вам, а не нам, не всім нам? І це така божа ревність. I said, well, did God tell you? І я запитав: а Бог вам казав, що він хоче дати вам ферму для молодь з місії? Він каже: ні. А я кажу: а чому вам не попросити? І в той тиждень всі просили Бога ферму. By Friday they all believed God was giving them. І весь тижня усі вже вірили в те, що Бог дає нам, всім нам ферму. I know a lot of groups, you know, if the leader says it, they just do it because the leader said it. But I don't believe in that. I believe you need to partake. Yes, some things God gives me just for me. Я знаю лідерів, які просто кажуть, от Бог сказав, і всі починають їх слухатись і робити так, але я так не вірю. Я вірю в те, що ми маємо всі володіти тим баченням, яке Бог дає. Але як ви можете довіряти? La question c'est mais comment est-ce que tu peux faire confiance que tout le monde va entendre? Well, if you only can trust yourself, guess what?
Ну, розумієте, що будете? Якщо ви довіряєте лише собі, то у вас буде двоє-троє тих, хто буде з вами. І сьогодні я вам даю те, чим я вам довіряю. Якщо ви почуєте від Бога. Because I know that's how YWAM grew to be something that has never been in history. І саме тому я вірю, що Бог дає нам те, що в нас ніколи не було в історії. Але Бог хоче, щоб ставало більше такого. Тому що у нас набагато більше роботи, більше, ніж молодь змісті, що будь-хто може зробити. І саме тому я хочу поділитися тим, що я хочу вам дати. Іншим служінням. And this is also the way to grow experience and maturity. І це для кожного із нас є такий ріст, щоб пережити Христа в своєму житті і служінні. And people pass me by and you are some of them. І люди, ну, чують це від мене, і ви одні з них. І в той момент, я пам'ятаю, як одна дівчинка, вона сказала, що ми купили вагон для сіна, для того, щоб купити ферму. І ця дівчинка розповіла своїм батькам. І каже, що та дівчинка, вона розповіла своїм батькам, а до їхніх батьків прийшов чоловік, який є власником ферми. І він каже, що чи ти знаєш якусь місіонерську організацію, бо я хочу їй подарувати свою ферму. That was the confirmation to that man that YWAM was the one he was. І ще цей ці батьки цієї дівчинки сказали, що вони навіть купили оцей вагон для сіна, для купівлі цієї ферми. Вони купили його вірою, і це було для нього підтвердження. When we went to see it, it wasn't just growing fruits and vegetables, it had been an orphanage. It had dormitories, classrooms, cafeteria, and a beautiful kitchen that we call Britain. Ця ферма, вони мали великі будинки, де проживали люди, діти, які там працювали на фермі. І виходить, що там були різні кімнати, були ліжка, була кухня. І через якийсь час цей вагончик для сіна, він зламався. І вони прислали мені посте. І ви можете побачити на цій фотографії ось тут мене. І я хочу вам щось показати. Тоді, у 1974 році, в той час фотографи і камери були набагато кращі. Можете бачити факт прямо тут.
Ça, c'est un fait. Vous pouvez voir un fait, mon cher Ernest. There's a decline in photography worldwide. Бачите, в той час фотографи краще. Були краще, бачите, подивіться на мене тоді і на мене зараз, тому тоді вони були краще. All right, we'll move along. Okay, we'll continue. But now, what is it that is the arrow? Читали з вами у другій книзі царів про стрілу. І що це за стріла? Ця стріла – це молитва. Молитва може піти на схід і по всьому лицю землі. І молитва може зробити те, чого не можемо зробити ми. Вона може кинути виклик ворогові перед. Вам краще мати молитву з собою, яка піде перед вам. Тому що молитва, вона йде в саме серце проблеми. Multitude of prayer, because one puts a thousand to flight, two puts 10,000, it multiplies the release of the Holy Spirit of God. Молитва, вона вражає, пам'ятаєте, молитва одного вражає тисячі, молитва двох вражає десятки тисяч, і Дух Святий приходить і примножується, примножує свою роботу. It's the opposite of what Satan said to Eve. І це є протилежність того, що Сатана сказав Єві, що ви будете як боги. It shows that you can only do the possible, but what we're talking about is the impossible. І ми говоримо про те, що ми можемо зробити лише можливе, але Бог через молитву може зробити неможливе. І тому ідея в тому, що вам потрібен Бог. Бог дав людству владу над усім світом. У chapitre 1 Dieu a donné l'autorité sur le monde entier à l'humanité. And yes. І так, у нас є ця влада. Et oui, en effet, on porte cette autorité. But it's not enough that the things we're talking about. І цього недостатньо. Те, що нам потрібно зробити, воно не може бути зроблено без Бога, без молитви. This one world government concept, for example, in the US, four universities told their students, both undergraduate and graduate, to put a date on the calendar during this century. Чотири університети у Сполучених Штатах сказали всім своїм студентам і випускникам, поставте дату в цьому столітті, коли у нас буде один світовий уряд. І вони кажуть, напишіть наукову роботу, як туди дістатися, як досягти цієї цілі. Як результат того, інші університети розпочали робити те саме. This is a vision. It's global. І вони кажуть на поколінні Z, що дивіться, це глобально, це кльово, ну, зробіть це. Покоління сучасне шукає великого бачення. And whenever God gave the languages in chapter 11, chapter 12, he went to a cultural group where he had given them a language. І в 11-му розділі Бог дав людям мови. А в 12-му розділі Бог пішов до
одного народу, якому він дав, який говорив єврейською мовою на івриті. І тим чином він дав їм відповідальність за слово Боже, за своє слово. Les desseins de Dieu et aussi la culture de Dieu. І лідери сказали так. І от ми підходимо до часу, коли Христос прийшов. But by that time there was not only we know that the ones who write the words took over and controlled the words. Ми знаємо, що ті, хто написали слова, вони контролювали слово. Вони були письменниками. Але фарисеї, вони контролювали вчення слова. And there was a lot of difference between letter of the word and the і була велика різниця між буквою закона і духом закона. La lettre de ses paroles et l'esprit de ses paroles. But there was a group, a large group of thousands of devout Jews that came to були сотні тисяч євреїв, які приходили в Єрусалим, щоб побачити Христа в той час. Ісус помер і зараз воскрес з мертвих. І ми бачимо, як новий заповіт схований, ніби схований у старому. The New Testament is in the Old Testament concealed. Новий заповіт схований у старому заповіті. А старий заповіт у новому відкритий. Вам потрібен не лише новий заповіт, вам потрібен і новий, і старий. Vous avez besoin de l'Ancien Testament et du Nouveau Testament. I know like you do, we've won many people to Christ. І я знаю, що ми з вами привели багато людей до Христа через один текст у цьому новому заповіті. But we want to do what Jesus said in Matthew 28 verse 19. І ми хочемо з вами зробити те, про що говорив Ісус. Матвія 29-28 розділ 19 вірш. Навчити всі етноси. І слова, які говорив Ісус, народи, це етноси, мається на базі групи народів. Сказано, що в новому заповіті також сказано, що всі народи треба навчити. We think it means, you know, like the United Nations nation. It's not. It's down to. І ми думаємо, коли ми думаємо про народи, можливо, ми думаємо про Організацію Об'єднаних Націй, але ні. Ми говоримо про щось більше і глибше, ще далі, в усі етноси. Now, look back to you can't do it. Подивіться, пригадайте 1956 рік. Напевно, вам не вдасться це багатьом зробити. Може, двоє-троє з вас зможуть це зробити. Мені було 20 років. І Бог дав мені бачення, яке, після якого розпочалась молодь з місію.
There's a day coming, God was showing me, of waves of young people going from everywhere to everywhere with the good news. І Бог казав мені, що приходить час, коли молоді люди будуть як хвилями іти звідусюди в усюди, несучи євангельський меседж. І для мене було запитання звідусюди. And that from everywhere there would be somebody from every location that will go out as a young person. І це бачення було в тому, щоб кожного народу були молоді люди, які підуть, які будуть обучені і підуть. Який великий виклик. Так, хто би хотів бути частиною цих великих хвиль? Ми досі є. And we continue à être ces grosses vagues. Our founding verse was go into all the world and preach the gospel to every. Марка 16:15 цей вірш став основою для молодь місії. Ідіть в усі народи і проповідуйте Євангеліє кожному творінню. 16:25 va dans le monde entier pour prêcher la bonne nouvelle. And during this time of COVID, God spoke to me and said, it was like thank you for doing the first part going into all the world. І останнім часом Бог до мене говорив, кажучи, що дякую за те, що ви використали, ви зробили це і пішли в усі народи. But you can't go from into everywhere just with. Настав час іти не в усюди, не просто географічно. Au travers de la géographie. Add another step down. Додайте ще один крок в глибину. Un pas plus dessous, donc plus dans les détails. By taking language. Взявши мову. En investissant dans les langages, dans les langues. You have to move from geography. Іншими словами, переходячи з географії в демографію. І це виклик, який я хочу дати вам сьогодні. Так, ви знайдете мову в ширших групах, яку описує географія. Але це не поведе вас на ізольовані острови. І це не поведе вас до всіх племен і народів Амазонки. І це поведе вас в острови і ті частини центральної країни Центральної Африки. Воно не поведе вас у всі ті села на Гімалаях. Не поведе вас до вершин, самих вершин, до людей, які живуть там на Гімалаях. І коли ви дивитеся на мови світу, ви зможете далі, якщо ви йдете на крок далі, ви зможете побачити оці народники. І це те, що показав нам Бог. І це все сталося в цей час хвороби. He often woke me up in the night, sometimes 12:30, and I'd be. І Бог часто будив мене прямо серед ночі, о 12:30, і я писав до 5:00 ранку.
І чим більше люди молилися, тим більше я отримував Божого слова. Але 7 місяців у мене немає болю. Mais encore à ce jour-là, j'ai plus aucune douleur et ça fait 7 mois. Doctors have told me more than once. We don't have a way to Бог мені неодноразово казав, немає часу пояснювати тобі. On peut pas vous expliquer ce qui se passe sur vous-même. I'm alive and should be dead. Я живий, хоча мав бути мертвий, і навіть не проходив хіміотерапію. Je suis mort d'ici maintenant et j'ai même pas fait de chimiothérapie. I should have great pain. Especially now in my bones, because all my bones are full. У мене має бути страшенний біль, навіть у моїх кістках, тому що воно розповсюджується, але його немає. І таке відчуття, ніби я знаходжуся вище свого тіла. And God is wanting to say to us, I want what we need to want. Бог хоче сказати, що ми хочемо того, чого хоче Отець. Ми всі молилися Господньою молитвою багато разів. Chacun d'entre nous a prié le Notre Père beaucoup de fois. As hundreds, thousands of times. Сотні тисяч разів я чув Бога, але ніколи не чув цього. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде твоє царство. Ми вчимо про царство. І ми віримо, що царство приходить, Боже, з моменту, коли Христос прийшов. І Ісус сказав своїм учням, що дехто з вас ще побачить, як царство приходить. It comes by making Jesus king in whatever category. І царство Боже приходить, коли люди приймають рішення зробити Ісуса своїм царем. Певні категорії свого життя. But the next phrase, thy will be done on earth. Але наступний вірш говорить: нехай буде воля твоя на землі, як і на небі. І це ось це слово. Яка відкрила для мене багато категорій. Сторінка за сторінкою за сторінкою. Page après page après page. And now it's much of this, some of it's secret still, but much of this is in the website. І більшість з цієї інформації знаходиться на веб-сайті, який Чанхо створює, але деяка інформація ще залишається в таємниці. І ця інформація вже доступна на багатьох ваших мовах. І якщо ви хочете перекласти це на вашу мову, вам потрібно сконтактуватися з Чангом. Той вечір, коли Бог, в ту ніч, коли Бог дав мені це слово. Я задав Богові запитання, чого немає на землі, що є на небі? Thy will be done was simply
bread for the hungry and forgiveness for the guilty of trespassing and the stopping of too much. Я думав, що ми можемо попросити Бога, що нехай буде воля твоя, це про хліб для голодного, про прощення гріхів для грішного. Але це не дає відповідь на запитання, що такого є на небесах. І там на небесах немає голодних, немає грішників, які потребують прощення, немає тих, хто покушається. І тоді я пішов на книгу об'явлення, щоб зрозуміти, що відбувається на небесах. П'ятий розділ книги об'явлення говорить про поклоніння Агнцеві. Але сьомий розділ, дев'ятий вірш. Там сказано, що там є натовп, якого ніхто не може порахувати. І там є ці всі люди задягнені в білу одежу, вони викуплені. Це не є ангели, це є викуплені люди. І сльози виступають на моїх очах, коли я побачив те, що я ніколи не бачив. Вони прославляють Ісуса на кожній мові. Я чомусь завжди думав, що небесна мова, вона одна. Але наявність різних мов на небесах дає нам зрозуміти, що там є носії тієї мови. Тому що рідна мова, вона виходить з носія мови, тобто з людини, яка народжена від іншої людини. І Божа воля полягає в тому, щоб на землі були представники з різних, з усіх мов і народностей, з усіх етнічних груп, щоб вони прославляли Ісуса там, на небесах, на своїй мові. І мова людини, вона це як дар, як написано, що вони не неприложні, вони Бог його не забиратиме від нас, вони є незмінними. I was sharing this with one of our leaders, Rob Weeb, from Western Canada, but for many decades a leader. І я ділився цією інформацією з братом, який сам з Західної Канади і довгий час він служив у Таїланді. І його рідна мова англійська. Sa langue maternelle c'est l'anglais. He married his wife from Venezuela. Його дружина з Венесуели, тому вона говорить іспанською. Both father and mother and children
І тато, мама і діти говорять на трьох мовах, включаючи тайську. І він тоді каже, що це пояснює те, про що говорив мій син. Я зрозумів, що він був школярем. А він сказав татові: «Тато, я вибираю англійську як свою рідну мову». І він уже вільно володів трьома мовами. Mais il parlait couramment déjà trois langues. He said, when you say in English, son, I love you. Oh, він каже, що коли ти англійською мовою кажеш, сину, я люблю тебе, каже, мені це так подобається. Бо я знаю, що ти говориш. Je sais qu'est-ce que tu veux dire. He said, but dad, when you say yo te amo mi hijo, але каже, коли тато, коли ти кажеш на іспанській мові, сину, я тебе люблю, воно заходить дуже глибоко. Оце є його рідна мова. І яка різниця між мені це подобається і воно заходить глибоко? Alors quand il dit ça, ça va profondément dans mes tripes. I have seen Europeans weep when they suddenly realize I am forced to speak a language in school, in government, in all different ways that is not my mother tongue, and yet when I get to my mother tongue, і я чув багатьох європейців, які кажуть, що коли так, нас в нашій країні примушують спілкуватися іншою мовою, державною мовою, там в школах, в навчанні, в державних структурах, а коли я говорю рідною, воно йде глибоко. The market language. І вони мали це як один одну визначену мову. Тобто це була група людей, які казали, чи їх запитали, чи ви отримуєте тиск від уряду не спілкуватися рідною мовою. Вони сказали так. Але є щось особливе в рідній мові, яка має відношення до твого духу. Бог може використовувати різні мови, це правда. Але в мене є для вас оце запитання. Мене для вас запитання, чому Бог при народженні церкви говорив до людей їхніми мовами. Це ми читаємо у Дії святих апостолів, другий розділ з 5 по 12 вірш. I think there's many reasons I don't know, but the ones I do know is there is something of trust when you hear it in your mother tongue. І є багато відповідей на це запитання, деякі є відповіді, яких я не знаю, але ті, які я знаю, це довіра, яка приходить через твою рідну мову. But with your spirit, і був людина сказала, що
своїм розумом ти можеш розуміти, а своїм духом ти можеш знати. Even with the couple that I mentioned, when I asked them, but is this your mother tongue? And they laughed, an embarrassing... І пригадуєте ця пара, про яку я говорив, коли я їх запитала, чи це є вашою рідною мовою? Вони, ну, почали сміятися, сказали ні. I said, is that because people... І я спитала, чому ви соромитесь цього? А це тому, що люди принижують вас? І вони поховалися. Whenever I was given a challenge by God. І коли Бог давав мені виклик, і це було ще до ковіду. І ви знаєте, що Бог буде випробовувати вас в кожній сфері, коли ви не йшли. Якщо це буде ціль досягти чогось великого. І тому випробування будуть дорівнювати тому покликанню, яке у вас є. Господь сказав мені. І Бог сказав мені, що я поїхав до 10 світових лідерів за 10 днів на 3 континентах без попереднього запрошення. І куди б вони подивилися, це виглядає неможливим. Але я сказав, добре. І я привіз для них християнську Магну Карту в рамочці, для того, щоб повісити це на стіну. І два перших пункти в християнській Магна Карті полягають в тому, що перше, кожна людина, яка живе на планеті Земля, вона має право почути Євангеліє Ісуса Христа і може має право прийняти рішення, а друге читати Біблію на власній мові. І цього року ми роздали такі примірники християнської Магни Карта кожному пастору та священнику на всіх Гавайських островах. На двох мовах – на гавайській і на англійській. Back then I took off to see the first one who was the venerated pope of the Orthodox. Людина, до якої я прийшов, це був православний священник. C'était le pape des orthodoxes qui est très vénéré. And I just called YWAM in the country and said ask the pope if I could meet him tomorrow, which was Sunday, for 2 hours. Я приїхав в ту країну і
Я просто попросив, чи можу я зустрітися зі православним священником в неділю на 2 години. І він сказав так, і я зустрівся з ним на 2 години. I met the Catholic Pope for an hour and a half in his place where he lived, the Martha House. Я зустрівся з католицьким священником в його великому будинку, який він придбав, і ми спілкувалися на 1.5 години. Він каже, this is amazing. It's so precise. He hung it in the apostolo in the. І він каже, що це дивовижно, і він взяв цю християнську магну карту і учепив її на стіні при вході, так, щоб всі священники бачили. I met with the Archbishop of Canterbury. If you saw the coronation or the funeral of the Queen, you saw him. І також це та людина, яка знає священика, який давав величезну промову, дуже важливу промову на похоронах королеви Єлизавети. I met with the three heads of the biggest Bible societies, British and foreign. І я також зустрівся з головами трьох великих організацій. Невеличка історія. I knew two of the heads, but I didn't know the one that was over the biggest one. І така невеличка історія. Я знав двох голів цих організацій, і один із них це Майкл Перо. Я кажу йому, Майкл, я кажу, я знаю, що ти з азіатських країн, але ти не схожий на. Ти народився і виріс там? Він каже, так. Він каже, я приїхав з маленького острова. І у вас там своя культура і своя мова? І він сказав, так. Питала, чи є у вас Біблія на вашій рідній мові? І це є голова найбільшого біблійного товариства у світі. Він опустив голову і сказав ні. Вони, ми каже, не потребують, вони всі можуть говорити іншими мовами. Ні, їм потрібно. І наступного разу, коли я побачив його, він сказав мені, Лорен, моя сестра вже перекладає Біблію на нашу мову. І всі люди говорять їм, наш вам цей переклад Біблії на цю мову. Один із них був Нікі Гамбо. Він очолює Альфа-курс у 165 країнах. Каже, Лорен, я не знав, що ти в Лондоні до вчора. Але, каже, минулого тижня я вивчав твої нотатки з 1972 року.
Я тиждень викладав в Кембриджському університеті. І його студенти ходили за мною повсюди. І він мене Are you going to be anywhere else in Europe? I said, well, Norway. Brother Andrew and I will be there for a week. І я спитав, він спитав мене, чи будете ви ще десь в Європі викладати. І я кажу, що брат Ендрю і я, ми будемо в Норвегії викладати в молодіжному таборі в Норвегії. Nikki said, I was there the whole week and every afternoon I met with you every whole afternoon. Він каже, що я буду там і я буду записувати всі нотатки кожного дня. І всі вони дали мені благословення. І я селфі з кожним з них зробив. And after that I was in Brazil, we were going door to door, we covered entire city. І я тиждень по тому був у Бразилії, і ми в кожний дім змогли завести Біблію. But they saw I was a foreigner and they said, no, we don't want it, we're Catholic. And I said, just a minute, and I showed them with me with the Pope, and I said, now the Pope told me to tell all Catholics that he wants them to have a Bible. І коли ми роздавали їм Біблії, то люди, вони типу казали, ні, ми католики, нам не потрібно. А я їм показую фотографії, свої селфі з Папою Римським і кажу їм, що дивіться, верховний священик, він каже, що всі католики повинні мати Біблію. І вони кажуть, заходьте. Бачення, в яке я вас запрошую, воно найбільше з усіх, які ми коли-небудь мали. When people get in their mother tongue an oral, because only a small percentage of people will ever read that. Якщо ми зможемо зробити переклад Біблії, усний переклад Біблії, тому що лише невеликий процент зможе читати. Everyone can hear the word. Усі люди зможуть отримати Боже Слово своєю мовою. Even in the most remote places, they will say, oh, I know that voice. І навіть у найвіддаленіших районах, в найвіддаленіших племенах люди зможуть пізнати Божий голос. But the Lord said to me, you're handling my word, do it my way, make sure you have two or three, because two or three, three or four can be witnesses that establishes truth. So we have to have at least three mother tongue people. І для цього нам потрібно троє, четверо людей з кожної іншої мови, тому що свідоцтво трьох або чотирьох людей може підтвердити правду. І ці люди мають бути двомовними. І ось, наприклад, ми візьмемо Нігерію. Donc, un exemple, on a lancé ce mouvement au Nigeria. And Paul, our leader there, Dang Tunda, he has now 50 languages with three translators ready to go. І зараз є перекладачі, їх є 13 і 36 людей, які вже готові йти і служити в цьому народі.
langues, et 36 de ces langues ont déjà commencé à être traduites oralement. So the first six that started in 1 week. Шестеро людей розпочали перекладати Біблію, і вони за тиждень переклали 6 книг Біблії. If you have the right... І таким чином Біблію можна перекласти, навіть ці шестеро людей можуть перекласти Біблію за 2 роки. Але лідер цієї групи, він каже, що якщо ми візьмемо достатньо працівників, які будуть доповнювати одне одного, то це можна зробити за 1 рік. The first day, all the translators go over the passage they... Всі перекладачі, вони читають і працюють над текстом, який вони будуть перекладати на слідуючий день. They deal with the hard questions and the hard concepts and the hard words to translate. And then they, next day, they... Тобто в той самий день вони беруть текст, вони ставлять запитання до складних частин цього тексту, які вони мають перекладати на наступний день. They have 300 languages in his nation. The nation speaks English as their market language. They have 300 languages that have no Bible. And у Нігерії є 300 мов, якими говорять люди, хоча вони всі розуміють англійську. Але ця група працює над перекладом. Іншими словами, в цю групу не залучені люди з інших країн, але це є священники, це є вищі священники, як вони називаються, пастори, і вони всі знають 2 мови. Єпископи. І у них зростає дуже сильно радість і захоплення через те, що скоро багато мов будуть мати на своїй рідній мові. І також фільм Ісус буде перекладений на кожну мову Нігерії. Мій син, як дехто з вас вже знає, є режисером в Голлівуді. І на сьогоднішній день він вже зняв декілька фільмів. І його запросили зняти фільм, який буде називатися «На початку». Це буде фільм про творіння, і він буде писати сценарій для цього фільму. Now, the financier is a billionaire who's a Christian. He wants it according to only to the Bible. Той, хто фінансує цей фільм, він є мільярдер, і він християнин, і він хоче зробити все чітко по Біблії. Так, це те, що робить мій син. The Bible scholars, there are 6 of them, have to all agree that it's according to the word of God exactly over every... І мій син залучає
біблійних експертів для того, щоб все, що буде показано в цьому фільмі, воно буде. Then there's also the scientists that are science regarding the universe. There's six of them. One of the best known is Hugh. І також є науковці, і найвідоміший з них Hugh Ross. Scientifiques qui sont impliqués dans ce projet, qui sont très intelligents et un particulièrement est très connu dans la connaissance de l'univers et tout, il s'appelle Hugh Ross. І ці науковці також є християнами. Chacune de ces personnes donc sont chrétiennes. І вони хочуть переконатися в тому, що фільм буде знятий згідно науки, і що Біблія буде мати останнє слово. І Джордж Лукас, він є одним із керівних в тому процесі, той, хто писав там і для Клайва і Льюіса і так далі. The Bible history of creation is believed by not only Christians, but Jews and адже історія творіння це історія, в яку вірять не лише християни, але і євреї, і мусульмани. So in April I went before them the Hollywood, by the way, there's seven categories, but I went before them, Hollywood people, YWAM people, Bible scholars people, and here in Kona, and they have agreed, starting with the financiers, that they want it in every one of the 8,000 mother tongues. Уся команда, яка працює над цим фільмом, включно з науковцями, включно з дослідниками Біблії, з самим мільярдером, і ми зустрічалися тут з ними на Гаваях, і ми говорили про те, і рішення було прийнято, що цей фільм про творіння буде перекладений на всі 8 тисяч мов. So I told them I'm going to tell all the YWAMers I can to help out translate getting a good local mother tongue translators to translate the book of Genesis starting with of course the first. І ми домовилися з ними, що я попрошу допомоги у всіх людей, які молодь з місії, щоб перекласти цей фільм на всі мови. I have seen some of the artwork and I've looked at Garden of Eden. Oh, what a beautiful place. If it's just as good as they are showing right now. Anyway, this won't come out for another. Я вже бачив деякі перші сцени, ось, наприклад, Едемський сад, і це було дивовижно, красиві картини, творіння Боже, яке зображене в цьому фільмі, і звісно, що він ще не вийде рік або два. І саме тому ми будемо працювати над тим, щоб фільм передати на всі мови. І включити його в шкільну програму. У нас також пісні прославлення. Різдвяні пісні. І, звісно ж, прославлення, воно вийде з усіх цих, з основи всіх цих перерахованих речей. І з кожної групи, з кожної мови у нас будуть йти місіонери. Молоді люди, принаймні один.
une personne jeune de chacun de ces groupes. So that from everywhere, щоб від усюди вони могли йти в усюди і досягати людей. But from every group they will be worshiping Jesus from every language on earth. Але з кожної групи вони будуть поклонятися Ісусові, з кожної мови будуть поклонятися Ісусові, так як це є на небі. None of this is possible unless we say, Lord, be our Lord, and through prayer, pray for every language. І нехай ми всі разом скажемо, нехай буде воля Твоя в кожній мові, нехай прийде Твоє царство. І ця молитва – це оця стріла. Donc ça c'est la flèche, c'est la prière. And so we want at least three people praying for each. Ми хочемо, щоб три людини молилися принаймні за одну мову. Chaque langage spécifique, il y a trois personnes qui prient. So my wife Darlene and my daughter Karen and I have chosen a language we've been praying for now for some time. Every day until моя дружина Дарлін, я і наша донька, ми трьох молимося за одну, ми вибрали одну мову, і ми молимося за них, поки вони не отримають дітей. So the job right now is to get as much prayer going ahead of time, because we're going to get hit. І нам потрібно запускати молитву вперед, адже сатана буде намагатися збити нас всіма можливими силами. And we're asking them to sign up with their first name on the website, which is pray. І ми запрошуємо людей приєднуватися і вибирати мову за людей, за яких ви будете молитися через веб-сайт, який називається pray.omt.org. Then as we open the door, finding where the language is, because many of these languages. І потім ми будемо з вами дивитися і шукати, де знаходяться ці народності, які говорять цими мовами. І ці мови знаходяться в європейських країнах. І брат Ендрю сказав, що або ви підете до них, або вони підуть до вас. І вони кажуть, що вони є проблемою в наших народах. Ні, вони є відповідь для ваших народів. І коли вони матимуть Боже Слово на своїй мові, тоді ми можемо сказати, що о, вони кращі християни, ніж ми. Because this is a part of laying a platform for the greatest spiritual awakening after the great persecution. The great one will be. І те, що ми зараз робимо, цей переклад Біблії, це є основа для величезного пробудження, яке відбудеться після великих страждань про і великого переслідування, про яке говорить Біблія. Ми будемо бачити, як мільярди людей приходять до Христа. І це є спосіб, як збудити світ до великого доручення. Нам потрібно буде відкрити тисячі нових баз. On va devoir ouvrir au moins 1000 nouvelles bases de GEM. There's no way we can commit to this. Ми не можемо посвятити себе, аж поки ми не побачимо великий ріст. If you have to have growth, great growth, now
with the vision we have, we'll just be giving each other peanut butter sandwiches that we buy. І якщо ми не побачимо великий ріст, те, що ми будемо робити, ми просто будемо робити бутерброди з арахісовим маслом, які ми там десь з Голландії привеземо. У нас є велика задача, велике завдання перед нами. І Чан Хо розкаже вам як. I know he can't do it today because I've given you a little over an hour, but of course the translator can take an hour. Каже, що я дав вам годинку з половиною, але ні, я дав вам годинку навчання, а перекладачі забрали півтори. Тому я передаю слово Діку іншим, щоб зконтактувати з Чан Хо. І ви можете поставити з ними дату і узгодити цю дату, і вони приїдуть до вас протягом декількох тижнів і розкажуть деталі. І всюди, куди вони приїздили, вони привозили з собою велике полегшення. Вони дуже практичні люди. Showing you how it's been working because Chan Ho was out in Nigeria, they've been all over Latin America. І Чан Хо був оце нещодавно в Нігерії, і потім в Латинській Америці і так далі. And included in that is і пізніше у Центральній Азії. Including some of the most closed areas, включають деякі дуже закриті країни, які вони змогли пройти. Right now it may seem very difficult. How are we going to do this? They will make it plain and show you how you can be a part and multiply your vision. І, можливо, зараз це виглядає дуже важко, дуже складно, ви не знаєте, як це зробити, але коли вони приїдуть, ви побачите, яким чином ви можете примножити ваше служіння, ваше бачення і примножити його по всьому світу. Чан Хо. Поділись, будь ласка, у тебе 5 хвилин, плюс 5 хвилин на переклад, і поділись, будь ласка, що в тебе на серці. Дякую, Лорен. Thank you very much, Lauren. Merci, Lauren. It's been great listening to you, Lauren. Last 4 months we have been traveling the world. Останні 4 місяці ми подорожували по світу, пояснюючи ОМТ. Ви сьогодні багато слухали, і у вас, мабуть, є 1000 запитань. І ми зможемо опрацювати ваші запитання протягом 1-2 днів. І я можу сказати, що у нас є відповіді на ваші запитання. Я тому дуже швиденько я розкажу вам про те, що відбувалося за останні декілька місяців. Чи можете ви бачити мій екран? Лорен створив регіони по всьому світу. І ми проговорили це в колі засновників в Гавайях на зустрічі Мовзвісії з усіма студентами і працівниками. І ми поїхали за стрілою.
Ми прийшли в Мексику, і багато людей приєдналися до бачення Лорена. We went to Colombia where I was representing four nations and they zoomed in. Поїхали в Колумбію, і ми поїхали в чотири різні країни, куди. І всі люди погодилися і приєдналися до цього бачення, потім в Панаму поїхали. Потім ми поїхали в чотири ще локації у Бразилії. І вони їхали дуже далеко, щоб приїхати на зустріч з нами. І ми приїхали тоді в Портовело, там є найбільш досвідчені перекладачі. Приїхали багато лідерів, лідерів баз. Beaucoup de leaders, de responsables de base sont venus. And then we went to São Paulo, and then ми поїхали в Сан-Пауло, потім Пиратининга. І потім ми поїхали в Бразилію, в Курітіба, звідки приїхали дуже багато лідерів. А потім ми поїхали в Нігерію, там був величезний прорив у нас. І вони там, де ми були, ми перекладали 13 різних, на 13 різних мов книги за декілька тижнів. І я можу вам сказати, що це можна зробити, і ми побачили це в Нігерії. Ми, звичайно ж, приїхали в Туреччину і там мали час з нашими лідерами. І вони також там перекладали для дуже складних країн. Також ми поїхали в Кыргызстан, і там люди також погодилися до нашого проєкту. Зараз залишилася Європа, Китай, Азія, Австралія і Північна Америка. Хочу показати вам веб-сайт. Тому що нам спочатку треба молитися, а тоді робити переклад. І у Лорена є бачення мобілізувати усіх місіонерів молодь з місією до цього проєкту. І у нас є і вперше в історії молодь з місії у нас є база даних усіх мов. І разом з Wycliffe і ще одною організацією ми отримали цю базу даних в страху Божому. Але від цього часу це база даних, яка належить молодці місії. Ми будемо додавати сюди нові мови і будемо управляти. І отож, ОМТ – це наш внутрішній рух в нашій організації. Отож, як же ж нам змобілізувати усіх місіонерів молодь з місією по світу? Бог дав мені відкриття. Тим чином, яким кожен вайвемер вміє і знає. Ви всі знаєте, як купляти квитки на літак. Тому ми створили веб-сайт, який виглядає точно так само, як веб-сайт купівлі авіаквитків.
там є фільтри від... Donc là, la dernière chose, tu fais ta recherche. Посередині можете бачити результати пошуку. І з правої сторони ви можете бачити кнопку «Посвятити себе» молитві. І знову ж повторюся, що це база даних на молодь з місією. Ми будемо додавати сюди мови і будемо оновляти їх статус. Щодо ОМТ, у нас немає мінімального населення. Визнавати мову як окремою мовою, навіть якщо це одна людина чи 10. Враховувати кожну мову, яка потрібна, і віримо в те, що вона потребує перекладу біблії. Ми можемо створювати тут приватні чи відкриті групи, і можете запрошувати сюди людей до молитви. І якщо три або більше людей молиться за цю конкретну групу людей, за цю мову, то там буде галочка стояти. І ми хочемо бачити, якщо за кожну мову у нас є люди, які моляться. Ми також створили сторінку на Вікіпедії. І всередині YWAM ми створимо внутрішній наш цей нашу базу даних. І контент цього веб-сайту буде керуватися нашою спільнотою. Коли ви посвятите себе молитву, ви побачите особливу секцію. Ви будете бачити групу і людей, і також будете бачити аудіофайли. Також ви будете бачити, яка база молодь з місією створила групу молитви. Покажу вам, що більшість людей не будуть бачити. Je vais vous montrer aussi rapidement ce que la plupart des gens y verront pas. Тільки декілька людей будуть бачити це, але хочу, щоб ви знали також про це. В прямому ефірі ми будемо бачити, що відбувається, як швидко відбуваються переклади. Вибираєте мову, вибираєте книгу, створюєте команду. І тоді ви завантажуєте сюди файл перекладом. І тоді ми побачимо, які книги, на якими треба працювати, над якими вже попрацьовано. Бази молодь з місією і працівники можуть записуватися, щоб брати участь. Тому ми бачимо тут такий технологічний процес. І я з радістю приїду до вас, щоб відповісти на ваші реальні запитання. Дякую.
Jung Ho, also for showing what is already available, and this is definitely a website that we should all. Дякуємо тобі, брате, за те, що ти поділився, і за цей веб-сайт, очевидно, що ми маємо однозначно відвідати його, вивчити і побачити, як ми можемо залучитися в нього. І ми віримо в те, що молитва, звісно, це буде частина того. Christian will also share a couple of things with us that will help us in Europe to just to. Hey, я запрошую ще нашого брата Ханса, який допоможе нам розповісти, як ми можемо це робити в Європі. Here it's been I heard you several times now, and I think this is also one of the best I heard you, so it was really really good to hear. Дякую, Лорен, за це слово. Дякую, Чен Хо. I know in the beginning there was an hour with Лорен. Я думаю, що багато дуже годин програмування докладено до цього сайту. Thank you for the heart of helping all around the world. Pause for translation. Ми втратили Барбару з перекладом. Perhaps just speak slowly. Yeah, I can start try to make some break. Ми будемо робити просто перерву. So we для перекладу. Have been talking a little bit how we can. Отож, в Європі ми напрацьовували кроки. And we know that there is a lot to learn. Розуміємо, що потрібно вивчити це питання, немає часу. І як ви бачите, Чен Хо, він відкритий, в ньому буде приїздити до Європи. Нам потрібно зустрітися з вами з якомога більше кількості людей. Barbara saying she cannot unmute. Let's hold on for a few seconds and get Barbara back. Mike, are you able to help a little bit? Just at the moment, I can't find her on the list. International Register of French is logged in. We are in good hands with you, Mike. Thank you so much. So. Hey, Barbara is back. I am so sorry. We had a power cut. I lost everything. Okay. So when we talked a little bit. We thought a way we could do it is that those of you who are ready to. І ми побачили такий спосіб, що ті із вас, хто готові долучитися до ОМТ, if you will then fill in a little bit on this link. Ви можете зареєструватися за посиланням, яке ви бачите зараз в чаті. We will then be able to gather you, and we can do some follow-up Zoom calls, and we can work also on timing. Ми з вами зберемо всіх людей, які готові працювати над цим проектом, і ми узгодимо дату, коли Чен Хо може приїхати. The thought is that when Chung Ho can come to Europe, we will try to make a trip. Коли Чен Хо приїде, ми подивимося, яким чином він зможе і в які місця зможе приїхати. I don't think he will be able to visit all the nations and the bases, but if we need to come together. І я думаю, що він не зможе приїхати в кожну країну Європи, але ми зможемо зустрітися в декількох ключових місцях. Mais on va faire en sorte qu'il visite les endroits essentiels. We also want to start some. Ми також хочемо розпочати молитву. On va aussi commencer par la prière ensemble. So on the form you can also click in if you'd like to. І на цьому посиланні ви можете побачити рух молитви.
щоб ми почали з вами будувати цей процес. І опікомося a construire ce momentum. And other thing we also like to start is і також ми будемо мати групу у Фейсбуці, і зараз ми надіслали його у наш чат тут. Можете долучитися до Фейсбук групи. And we will, as we get some more things, we can add things in there. I mean, that way we can create something for the awareness of what's happening already. І будуть публікуватися усі оновлення, які стосуються ОМТ. We don't want to try to control anything like of this. We wanted this to be a звісно, ми хочемо, щоб це було таким нашим, ну, зоною для спілкування. But I think we can add strength to each other. І ми можемо один з одним спілкуватися про те, що відбувається. So this is what we have done so far. Це те, що було зроблено до цього часу. Давайте говорити про це, думати, молитися про те, як ми можемо розвинути це служіння в Європі. So hopefully this can help us and serve us. Donc notre espoir c'est que ça nous aide et que ça nous serve. Okay. Susanna, передаю слово тобі. We'll take over from now. Voilà, Susan. Okay. Дякую. Thank you. Дякую. Can you hear me? Yes. Дякую, Ханс. Thank you so much, Hans. Merci. And дуже багато інформації, про яку треба обдумати. On a beaucoup de choses à digérer de ces dernières heures. And I would just like to хочу дати невеличке резюме. І висновок. So mainly what I heard was oral, okay? ОМТ. Я почула, що це є усний, спорідна мова. Я почула, що кожна мова має значення. Something that happens in your heart opens your soul when it's your mother tongue and you це те, що відкриває твоє серце, коли ти чуєш Боже Слово на власній рідній мові. Dieu fait quelque chose de spécifique dans vos cœurs. Part one of the Great Commission was the geography part, but the part two is the я почула також, що частина Божого запрошення – це географічна, а друга частина – демографічна. І вона може бути… Це було запрошення особистих, до особистих стосунків із Богом. And that's why і це те, що Бог показав Лорену. C'est quelque chose que Dieu a montré à Lauren. But tonight the question і запитання, яке стоїть до кожного з нас, чи зробиш ти це своїм партнером? Пам'ятаєте історію у ферми і фермера у Швейцарії? Чи це стає вашим баченням? Est-ce que cette chose devient ta vision? And that happens from це відбувається у відкритості вашого духа. Відбувається з молитвою. Ça se passe au travers de la prière. That's why we want to have those prayer groups where we actually meet on Zoom together every week, just half an hour, just a short thing. Саме тому ми хочемо мати. Ми хочемо мати ці групи молитовні, їх буде створено декілька, ми будемо зустрічатися на Zoom і молитися разом. І ми будемо переживати, що проживати це разом, щоб через молитву Бог формує щось особливе. І у підготовці до сьогоднішньої зустрічі я спілкувалася з нашими братами і сестрами в Нігерії.
And I asked him, I said, я спитала, що би ви сказали у кінці? Je lui dis, comment, qu'est-ce que tu dirais pour cloître la réunion? He said, і вони сказали, Сюзо, скажи, що це може бути зроблено. Мені спочатку було важко зрозуміти це. Et lui-même, il disait, pendant quelques temps, j'avais de la peine à vraiment comprendre toutes ces choses. But then, bit by bit, through prayer and revelations, I got... Але крок за кроком, через молитви і відкриття, я зрозуміла, як це можливо. La révélation, j'ai quand même compris comment faire. And now, і зараз ми насправді бачимо цей рух Божий. Et maintenant, je vois vraiment un mouvement de Dieu. And this is what we want to see. Це те, що ми хочемо бачити тут, в Європі. Et c'est vraiment ce qu'on aimerait voir qui vient depuis l'Europe. It's gonna bring our family together worldwide in a way. І це нашу сім'ю, мову з місією по всьому світу об'єднає таким чином, як ніколи раніше. So I'm inviting us to open our hearts now and I'm gonna ask Lauren to pray for us that yeah, this can be done and і кожному і, звісно, що зараз я хотіла би запросити Лорена помолитися за нас, щоб кожен з нас міг відкрити своє серце. So, Lauren, if you could pray for us and then I will hand over to Dick afterwards and then we also have a little bit of... І я хочу після... Do I translate the prayer too? Цього ми передамо слово Діку і в нас також сюрприз. Let them translate over the top. Okay. I'll talk slowly. One thing I didn't make clear, we are translating the whole Bible, because if you do away with the Old Testament, you're doing away with law, and therefore grace doesn't carry us multi-generationally. You have to have both. Хочу зазначити, що yeah. Ми перекладаємо. Хочу зазначити, що ми перекладаємо всю Біблію, не тільки новий заповіт, але і старий. Адже старий заповіт відкриває нам закон, відкриває нам благодать. Ми хочемо, щоб воно працювало все разом. Pour que ça continue de génération en génération. Donc on fait la Bible dans son entièreté. Lord, I take their hand into my hand. Like we see Elisha doing with the king. These are royal. І це люди царської сім'ї, царі і священники. Я молю. I pray. Щоб ти повів нас в тому, щоб вистрілити стрілою молитви. Нехай вона піде по всьому світу, у всіх мовах, по імені. В той час, як ми будемо нести до тебе кожну мову, і молю, коли ми перейдемо на новий рівень, що воно буквально покриє весь світ. Направимо всіх місяців молитви. Нехай це буде чудесна молитва. And then as we get messages back, finally, as those languages are discovered, і по мірі того, як ми будемо знаходити нові мови, ми могли молитися. Things that are happening, the choice of the translator. І коли ми виберемо всіх перекладачів необхідних тих різних груп людей. Fellowship and worship community of our YWAM bases. Щоб вони принесли нове життя для нас. And the understanding of maturity в тих категоріях. Що ми зробили це разом. І ми побачимо так багато працівників, які будуть передані тобою на служіння знову і знову.
over again and keep striking the grounds with the arrows until every language. І ми просимо, щоб це все відбувалося, аж поки кожна країна, кожна мова не отримає свою Біблію. Аж поки не сформується школа. Я пригадую, Господи, як відкривалися нові школи в 71-му, 72-му, 73-му роках. As he said it to 150 journalists, that which God was doing, те, сказав, Господи, через 150 журналістів, що give us the favor, покажи, Господи, те, що є більше, більш глобальне і більш конкретне. І нехай це, Господи, буде для Твоєї слави. Ти дам нам бачення, щоб розпочати. Посочи наші душі баченням. Наші емоції бачення. Випрямити бачення. Загорми його, досконали любов. І я дякую, що ти це зробиш. Я молюся за це помазання. Через них. І нехай все це станеться на землі, так само, як батько хоче, щоб це сталося на небі. З усіма мовами. І нехай ці мови стануть відомими для нас. Тому, де вони є, хто вони є. І як ми будемо молитись, відкривай нам це. В ім'я Ісуса. Амінь. Yeah, well, thank you, Lauren, so much for the message, but also for your prayer. Дякуємо, Лорен, за послання, за слово і за молитву за нашу європейську спільноту. Це величезна радість для нас провести сьогоднішній вечір з вами. Ми любимо вас дуже сильно. Поважаємо вас. І ми вдячні вам, і вдячні Дарлін за таким ви є в нашій місії. Merci le Seigneur pour qui vous êtes, toi et Darlin dans notre mission. We want to take just a short a bit of advantage of the occasion to have a few people just share a brief word of. Ми хочемо, щоб зараз декілька людей вони могли сказати слова інності вам. Marietta Lau, one of our beautiful YWAMers from Scotland. Marietta, if you're ready just to share. Хочу запросити Марію із Шотландії, і вона просто скаже декілька слів. Лорен, я та, хто приєдналася до місії у 70-х роках. І я пройшла цей шлях разом з вами. Я пам'ятаю, як ви ділилися про про оцей вогонь, який ми передаємо один одному під час якби естафети. Ви ділилися з нами цим у 80-х роках. І Бог дав нам можливість виконати це. Я маю те саме відношення в моєму серці. Я маю впевненість, що оце бачення, яке Бог дав у нас, ми це приймемо і будемо мати силу його виконати.
І я, як одна із багатьох жінок в цій місії, за те, що щиро вас поважаю, вдячна за те, що ви дали нам, жінкам, місце служити Богу і бути там, де Бог покликав нас. Щиро вас поважаємо, вас, Дарлін. Je t'honore vraiment profondément toi et Darlene. I have been mentored by you guys. Я була навчена вами. І ви були одним із найбільших вкладів в моє життя. І ви є приклад щедрості Господа світу. І ніколи не прозвучало від вас якихось настанов, які ви з Дарлін не пройшли, не зробили. Дякуємо за вашу щедрість. Я пам'ятаю часи, коли ви віддали частини меблів, в той час, коли вам самим вона потрібна була. І воно нас збудувало, нас в цій місії. Дякую, поважаємо вам. Благословляємо вас, Лорен. Передаємо слово Лені, Білорусі. Лена де ла Білорусі. Коли впала залізний занавес у Радянському Союзі, і місіонери з молодь місії були першими, хто приїхали в Радянський Союз. Вони приїхали в мою країну, в Білорусь. І для мене зустріти Вайвебері було питанням життя і смерті. Я прийшла до спасіння, перекладаючи команди молодь місії. Я пройшла DTS від школи передових дій, ми розпочали базу в 95-му році в Мінську. І з того часу багато місіонерів з Мінська їхали в різні країни світу місіонерами. Книга «Чому не жінки» вплинула на мене як найбільше. Це спонукало, поїхали західні місіонери, це спонукало мене взяти лідерство бази. Inspiré à continuer le travail et à prendre les rênes de la base. And you teaching here in the voice. І ваше вчення, як слухати голос Божий, змінило моє життя. Sur écouter la voix de Dieu a totalement changé ma vie. In fact, I found some teachings, your old teachings on YouTube and listened to it. Кілька тижнів тому назад я знайшла ваші вчення на YouTube і слухала їх. Sur YouTube, я ж їх слухала. So thank you so much for your heart for. Дякую за ваше серце до країни колишнього Радянського Союзу. Le cœur que tu as montré envers l'USSR.
і ми будемо вірними кликанням. On va être fidèle à la paix. D'accord. Thank you. Merci. Thank you for sharing your heart. Anna. Thank you so much. Merci. Luzon from Lausanne. Are you quelqu'un de Lausanne? Luzon, South African. Hey, there you are. Lauren, it is so wonderful to sit here with our staff. Це така велика честь для нас сидіти сьогодні тут ввечері і слухати вас. As the Lord led you and Dar here to look. Ми просимо Бога, якби була така можливість, щоб ви приїхали. Бог привів вас сюди, і він привів вас знову. І коли ви були лідером бази, мені було 18, я була з вами. Ніколи не забуду, як ви знали кожного по імені. Я пригадую, як ви йшли по сходах і казали «Лузанна в Лузані». І ви так надихали нас тим, щоб ви вже склали карту світу тут на підлозі, в цьому класі. І прямо з цієї кімнати багато місіонерів поїхали в інші народи. І вони приєднувалися до бачення народів. And being part of a team like tonight to create platforms for you to teach the truth of God. І бачите, як Бог приводить команди людей, щоб створювати платформи, про які ми сьогодні розповідали. Toi, tu as enseigné la vérité sur les nations, que toutes les nations vont adorer ensemble, le Seigneur. I learned so much from you, but I learned that not only are you serious, я навчилася від вас не просто бути серйозними, але також радіти і веселитися. Я дуже люблю ваше почуття гумору. І сьогодні ви продовжуєте надихати нас великим баченням. І ви кажете, що це бачення навіть світліше, ніж бачення хвиль. From the vision as a 20-year-old of the waves to today, we cannot say but yes to this next vision. І ми хочемо сказати так цьому баченню, що Бог зробить це. Comment ça a été jusqu'à aujourd'hui, on est obligé de dire oui pour la vision à venir et que Dieu va la faire. І у всіх святкуваннях, у всіх навчаннях, які проводить молодь з місії. Ми любимо вас, я люблю вас, більше, ніж можуть сказати слова. І я можу сказати, що цей вогонь цей буде продовжуватися і продовжувати горіти, і ми почитаємо, шануємо вас, і я поважаю вас. Дякую. Дякую, Лузан, за ваші слова. Бадьорення. Merci, Lausanne, pour ces paroles très personnelles d'appréciation. I've also asked Jan Torland, he's one of our leaders in Scandinavia from Norway, Rogaland. Also just to share a few brief... Також хочу попросити нашого брата Jan Torland з Норвегії. Дякую за вашу дружбу. You said you were bipolar. Because you've been to both poles. At least you went almost to the North Pole, to Svalbard, and you said you could see there. But we are so grateful for you. Translation, Jan. Translation. Ви казали, що ви є такими біполярними, тому що ви були на різних полярних полах. І ви насправді стали нашим другом. We are so grateful for that. Ви бачили нас. Tu nous as vus.
Вже ви нам допомагали нам, надихали нас, навчили нас слухати Божий голос. Навчили нас вірити в молодих людей. Ви навчили нас розпочинати нові речі. І ми обіцяємо, що ми будемо завжди підтримувати молодих людей. Дякую, що поділилися вашим баченням сьогодні. Merci d'avoir partagé ta vision ce soir. Ми бачимо, що ви це прийняли. Що це слово від Божого серця до всіх етносів, до всього світу. C'est comme la parole qui est partie du cœur de Dieu pour aller dans tout le monde et la parole dans leur propre langue maternelle. And I believe out of that, as you said, maybe there will come persecution. Yes, мені сподобалося, як ви сказали, що можливо прийде переслідування, але прийде і велике пробудження. Дякую, Лорен. So, thank you, Lauren. So, merci, I would like to pray a prayer firstly in English, but then I would do the Aaronic benediction. Молитва норвежською мовою. It's just my mother tongue. Let's pray. Господи, батько, ми благословляємо Лорен, Дарлін, щоб ти дав їм дар віри, завершити їхні подорож. Молимося за силу і благодать завершити. І ми знаємо, що це все буде продовжувати роками і десятиліттями. Молимося про особливу благодать. Амен. Amen. Дякуємо, Ян. Thank you, Ян. За молитву благословення. Blessing upon Lauren and Darlene. Ми знаємо, що завтра особливий день для вас, Лорен. It's actually also for Ula and me because it's our anniversary, but that's not. І це не тільки важливо для мене і для Урсули, тому що в нас є річниця шлюбу, але завтра вам 88. І ми всі хочемо заспівати вам з днем народження. І я попрошу Майка, щоб він відкрив всі наші мікрофони. Ми будемо всі разом співати з днем народження. My best.
God's diversity of culture and language. Бачимо різноманітність різних культур. Sorry for the chaotic way that came across, but here are. Вибачте за хаотичність цією піснею, але каже, що мені подобається. Бог благословить вас святкуванні завтра з вашою сім'єю. Ми вдячні, що ви сьогодні змогли з нами бути на зв'язку. Donc on prie pour toi pour demain que tu passes une bonne journée avec ta famille et vraiment reçois toute notre gratitude pour ce soir. Ми будемо брати відповідальність за те, що ми слухали сьогодні. Pour les choses qu'on a entendu. Кожен в нашій сфері зміни лідерства. Chacun d'entre nous de nos propres sphères d'influence, de nos sphères de leadership. And we trust Holy Spirit that he helps us to do what. Ми вдячні будемо довіряти Духу Святому, що проведе нас. Хочу завершити наш вечір словом. Люблю, благословляю, і ви насправді є сім'я. Дякую. Дякую, що ви терпіли мене. Нехай Бог благословить вас. Сьогодні ми були люди із 58 країн. На майк, я вже був в кожній з них. Дякую, що сказали це. Останній коментар перед тим, як ми завершимо. Дуже дякуємо всій технічній команді, перекладачам за неймовірну роботу. Цінимо це. Ми записали цю зустріч, і вона буде доступною на різних мовах. І зустрінемося знову. Благодаря. Бог благословить вас. Гарного вечора. І нехай Господь благословить вас сьогодні і завтра. На день народження. Гаразд. До побачення. Okay. Bye.